уже немножко бы приоткрывался. А сейчас получить до перерыва 3, начнет открываться еще больше, получишь 7 в итоге. Вот сейчас пенальти, очевидно. Це, чесно кажучи, вже мав на увазі, говорячи про перспективи початку другого тайму, що буде розкриватися Арсенал, але в нас можливість збільшити, ну, можливо, Денису промедати, да, так. От, хотів у тебе якраз спросити, да. Или капітан Віктор Циганков все-таки буде. Хоча тут у футболі все трапляється. Може підійти Георгій Саташвілі до Сергія Булєце, щойно вийшовши на заміну у матчі проти Андерлехта в юнацькій лізі УЄФА, сказати, що я впевнений, дай заб'ю, взяти м'яч, навіть при тому, що Булєце сам хотів пробити, і забити. І як потім запитували Георгія, ну а ви там не почубилися? Він каже, я пообіцяв, а якби не влучив, він каже, не влучив. Тому вже сенсу немає задати той момент. Ну це насправді жартома, це знову ж таки підбадьорювати будемо Цанко, виконуватиме 11-метрову і наших динамівців Ігоря Костюка проти Хофенхайма. Але це буде 12 числа, а сьогодні забиває Віктор Цанков. Вже в компенсований час з 11-метрової поночки за командою Олександра Хацкевича у цьому сезоні свій 10-й м'яч, залишаючись найкращим бомбардиром Динамо Київ в українській прем'єр-лізі. 7 м'ячів, нагадаю, у Вербіча, в Шапаренка 5, якщо говорити про саме першість України і топ-3 за результативністю динамівців Києва. 4-0, дуже комфортний за рахунок, з якого можна починати другий тайм саме для команди, яка грає на своєму полі. Перед пробиттям пенальти.